всегда есть мороженое одному. Ни вкусно ни мне, ни тебе, никому. Ведь только на свете хороших друзей. Хороших друзей! Хороших друзей! Ведь только на свете вкусных вещей. Вкусных вещей! Вкусных вещей! Привіт! І з вами знову літературна кухня. І спека. Ну то літо же ж. От чому так буває? Взимку хочеться тепла, а влітку холодно. А хоче тобі віршик почитаю. Написав його Олег Майгорода. Читай. Морозиво. У сніговій країні морозиво жило. Каталось на крижині, ходило у кіно, але занудьгувало. Та що побачить світ, взяло речей чимало і сіло вертоліт. О, а давай сьогодні приготуємо морозиво. Давай. Тим більше, що майже в кожній книжці згадується про морозиво. І всі діти, і дорослі, і письменники, і навіть казкові герої люблять морозиво. До речі, навіть сам Потапич. Это вкуснее самого дивного щербета. Даже при дворе царя Сулеймана ибн Дауда я не дал такой роскоши. Дійсно, мало існує в світі людей, які б не любили морозиво. Полуничне або фісташкове, шоколадне, з фруктами. На сьогодні в світі існує десятки або й сотні видів морозива. Якщо вірити історикам, то морозиво винайшли більше 5000 років тому. А ще 3000 років до нашої ери в Китаї ласували цим десертом із снігу та льоду разом з апельсином і лимоном. Але не обов'язково морозиво купувати, його можна виготовити вдома власними руками. Ну давай, покажи майстер-клас. Сьогодні ми зробимо декілька видів морозива. Перше, найпростіше. Візьмемо звичайний йогурт, хто який любить, в стаканчик. Зробимо невеличкий отвір. Вставимо паличку, краще дві. Поставимо у морозильну камеру на 2 години і отримаємо смачне йогуртове морозиво. Звичайно, ми не будемо чекати 2 години, адже ми підготувалися і можемо продемонструвати вам заздалегідь готовий результат. Зберемо стаканчик, відкриваємо його. Трошки натискаємо на морозиво і дістаємо його. Бажано, звичайно, тарілочку, і ми бачимо, яке у нас виходить гарне морозиво. Ой, як смачно виглядає! Так, головне, потрібно у всьому знати міру і не об'їдатися морозивом, бо можна захворіти. До речі, у книжках часто описуються випадки, де казкові герої спеціально їли багато морозива, щоб захворіти і не піти, наприклад, на шкільний контроль. Так і було із Бурундуком або Івесем Бондарком із книги Івана Андрусяка «28 днів і життя Бурундука». Так само зробив і інший казковий герой книги Саші Кочубей «Сім нескладових ворухи». Як же ж його звали? Може нам читачі підкажемо? Підкажуть, ми чекаємо ваші відповіді в коментарях. Поки ти думаєш, я розповім про ще один рецепт корисного домашнього морозива. Беремо сметану, до неї додаємо трішки цукрової пудри. Щоб було солодке. Додаємо домашній сир. Перемішуємо ретельно. Беремо одноразовий стаканчик, на дно його нарізаємо фруктів. Я використала полуницю, але ви можете взяти кому які подобаються фрукти. І заливаємо сумішю. Обережненько. Так
Так це ж найдавніший слов'янський рецепт. Його готували на Масину в селах. Тільки, правда, не свіжих фруктів, а із сушених. Можливо. Візьмемо заздалегідь приготовлену смужку з отвором посередині. Поставимо в неї дві палички. І поставимо центр нашого морозива. Через декілька годин виймаємо з морозильника, дістаємо і смакуємо. Смачно! А ти знаєш, американський письменник Джек Лондон в юності працював розносчиком морозива. Молодець! Влітку потрібно бути ближче до таких смаколиків. Хочу показати ще декілька готових видів морозива. Дуже смачний заморожений сік. Також газовані напої. Головне пам'ятати, що газовані напої слід наливати 2/3 стаканчика. А чому? Дайте відповідь у коментарях і отримайте додатковий бал. Смакуйте і читайте. До нових зустрічей!